Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати вже на радіо хвилі 92 FM в Миколаєві або 105.9 у місті Первомайську. Також нашу програму можна буде запис переглянути за посиланням МК «Суспільне медіа» на сайті UA Миколаїв. Нагадаю, що сьогодні 29 липня, на годиннику 12 година 17 хвилин. У програмі «Радіо День» ми говоримо про роботу автопарку соціальних служб. А приводом до розмови на цю тему стало розширення автопарку соціальних служб Миколаєва, які займаються перевезенням маломобільних верств населення. Про це у відділі інформаційного забезпечення департаменту міського голови повідомляли на сайті. Я зацитую. У Миколаєві з'явилася диспетчерська служба для організації перевезення людей з інвалідністю. Триває розширення автопарку соціальних служб Миколаєва, які займаються перевезенням маломобільних верств населення. Нещодавно місто придбало новенький мікроавтобус «Фіат», обладнаний підйомником. Тепер у розпорядженні соціальних служб вже 5 автомобілів. А 27 липня техніку презентували для представників громадських організацій, які займаються проблемами людьми з інвалідністю. Тож сьогодні у програмі на тему «Автопарк соціальних служб. Проблеми та перспективи» ми запросили директорку Департаменту праці та соціального захисту Миколаївської області Оксану Гільчиєву. Вітаємо вас, пані Оксано. Доброго дня. З нами також були на зв'язку до програми і є коментарі і директора департаменту Миколаївської міської ради Сергія Василенка, є коментарі голів громадських організацій та громад, зокрема Доманівської об'єднаної територіальної громади. І разом з ними ми дізнаємося, як і для кого працює автопарк соціальних служб, наскільки доступним є автівки в районах нашої області, які проблеми є з перевезенням людей з інвалідністю та які питання найбільше турбують маломобільні групи населення. Нагадаю, що ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, тож ви можете долучатися до нашої розмови. Але для початку, логічно, ми розпитали, як і для кого працює автопарк соціальних служб у Миколаєві. І нам про все детально розповів Сергій Василенко, директор Департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради. Пропоную послухати. Останніх 5 років придбано 5 автомобілів. Перший був прийнятий 16-го року, два було в 17-му, 19-му. І вчора ми презентували новий автомобіль, який нам дає змогу перевозити осіб з інвалідністю і в першу чергу колясочників. На даний час автомобілі вирішують різноманітні питання соціального спрямовування. Один автомобіль у нас працює досить активно в нашому центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, де перевозить діток, зранку збирає діток в наш центр і в обід розвозить цих діток. Один автомобіль активно працює в нашому геріатричному будинку Милосердя імені Святого Миколая. Це наш міський притулок колишній. Він забезпечує життя і перебування наших ветеранів і осіб з інвалідністю, які перебувають в цьому притулку. І три автомобілі зараз знаходяться в територіальному центрі, які теж виконують різноманітні завдання по соціальному спрямуванню. В тому числі возять осіб з інвалідністю і на гемодіаліз, в тому числі в вихідні дні і для вирішення якихось там важливих проблем, які є. В прошлому році створена диспетчерська служба. Якщо в прошлому році це була така гостра проблема, тому що наш електротранспорт не був пристосований для перевозки таких людей, в першу чергу колясочників, то придбання нових автобусів, як наші місцеві кажуть, зелені автобуси, дало змогу вирішити цю проблему. Зараз ці автобуси всі оснащені такою платформою, але і наші автомобілі теж виконують ці функції. Єдине, хочу звернути увагу, що це до нас звертаються і громадські організації, хто працює з особами з інвалідністю. Кому потрібний такий транспорт, повинні за 2-3 дні завчасно зателефонувати по телефону 40-94-94. Але ми перевозимо наших людей з інвалідністю в межах міста для вирішення якихось важливих завдань по життєзабезпеченню.
тижню. І на наступний рік вже ми вирішили з міським головою, що такий автобус буде придбано в наш центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю, філіал Корабельний район. Я хочу зазначити, що про роботу автопарку соціальних служб в Миколаєві розповів Сергій Василенко, це директор департаменту праці та соціального захисту Миколаївської міської ради. Але ж, звичайно, логічне і цікаве питання, а щодо області, от в яких містах і в яких районах є створені ці служби для перевезення людей з інвалідністю, пані Оксано? Місто Миколаєво дійсно було таким першим містом в області, яке створило у себе таку службу з перевезень. Це, звичайно, зрозуміло, тому що місто Миколаїв у нас половина області фактично проживають, близько 500 тисяч населення. Тому, звичайно, це зрозуміло, що потреби в місті Миколаєві вони були окреслені більш яскраво, скажімо так. Дійсно, треба віддати должне, що місто Миколаїв придбає це за свої власні кошти. Не дивлячись на те, що є певні можливості для інших районів, для територіальних громад отримувати таку допомогу, такі автомобілі за рахунок коштів державного бюджету. Місто Миколаїв, на жаль, не входить до переліку тих, скажімо так, районів та міст, які можуть приймати участь в цій програмі, але не дивлячись на це, вони продовжують свою роботу, вони розуміють потребу мешканців в цьому, і, звичайно, є потреба і є результат цього. Що стосується області, то хочу сказати, що такі служби створені ще також в місті Южноукраїнську. Також зрозуміло, що місто має певні кошти, і тому дійсно вони змогли реалізувати таку потребу в забезпеченні безперешкодного доступу осіб з інвалідністю, які мешкають на території міста Южноукраїнська, до тих основних соціальних об'єктів, до медицини, до освіти, які є потрібними. Також такий в нас є така служба у Вітовському районі. І ще такі служби в нас є ще в 4 територіальних громадах. Значить, це Доманівська об'єднана територіальна громада, Новоодеська територіальна громада, Коблівська, Казанківська і Чорноморська. Чому сказала 4, да, територіальні громади? Тому що в цьому році автомобілі отримали 4 територіальні громади. В минулому році отримала одна територіальна громада Новоодеська, і в позаминулому, у 18-му році, отримала Доманівська. Тобто це початківці такі, да, щодо тієї програми, про яку вже сказала, в 2018 році Міністерство соціальної політики надало таку, я думаю, важливий такий стимул для територіальних громад щодо забезпечення їх такими автомобілями. Звичайно, такі автомобілі, вони є потрібними, і це ми чітко розуміємо, тому що ці автомобілі, вони не стоять, вони працюють, і кожного дня фактично ми розуміємо, що така потреба є. І кількість наразі не така велика, так, щоб звичайно, можна було... В ідеалі, звичайно, має бути такий автомобіль в кожній територіальній громаді, тому що в кожній територіальній громаді проживає особа з інвалідністю, вона потребує цього. І, звичайно, без спецтранспорту, особливо для тих осіб, які мають захворювання спинального характеру, які є на візках, яким складно пересуватися, звичайно, є потреба в таких перевезеннях. Пані Оксано, ви назвали Доманівську громаду об'єднану, і я до ефіру поспілкувалася, як працює ця служба, щодо машин, яка кількість, і нам телефоном все це розповів заступник голови Доманівської об'єднаної територіальної громади Володимир Гулич. Ось що він сказав. В нашій Доманівській об'єднаній територіальній громаді є 105 осіб, які мають порушення опорно-рухового апарату. У березні 2019 року ми отримали спеціально обладнаний автомобіль Peugeot Bog, на базі Peugeot Boxer, це французька марка, а в Кременчугу його переобладнали мультиліфтом і кріпленнями для двох інвалідних візків. Вперше в області ми отримали цей автомобіль, я їздив за ним і в Київ його отримував, а була це постанова Кабінету міністрів від 14.03.18 року номер 189. Нам його держава дала зовсім безкоштовно, він нам прийшов, навіть і на номерах вже на Миколаївську область оформлений техпаспорт, його вартість 1 220 240. У нас розроблено положення в селищній раді про використання цього автомобіля, закріплені дві особи, водій наш і я, в мене відповідна категорія є, здійснюю перевезення до лікарняних закладів по направленню до лікаря. Люди до нас телефонують,
за 3-5 днів в тиждень, ага, мені такого і такого числа треба до такого-то лікаря. І потім тільки автомобіль здійснив перевезення, я у папку складаю, ну, виклики до лікаря. Географічно ми рухаємося і по громаді, і якщо є виклик у лікарняний заклад у Миколаїв, з Доманівки це 150 кілометрів, а село саме дальнє, ще плюс 22 кілометри, то виходить 172 кілометри. В положенні в нас прописано лікарняні заклади. Ми йдемо на зустріч людям, і як людину везуть у лікарняний заклад, то тоді заїжджається і на інші адміністративні установи. Абсолютно безкоштовно, все наша заправка транспорту, все наше. Субота, неділя – ні, бо то швидка є на такі випадки. За 19-й рік було 102 виїзди, а скористалось 86 осіб, це деякі, ну, особи двічі користувалися, або й більше. А ось у січня по червень цього року 67 виїздів, 44 особи. Так прокоментував роботу автопарку, будемо казати, хоча це одна машина, але це служба, яка надає послуги для людей з інвалідністю. Прокоментував Володимир Голич, заступник голови Доманівської ОТГ. Пані Оксано, ми вже зрозуміли, що якщо ОТГ, вони працюють за іншими документальними програмними питаннями, а взагалі як може область отримати автомобіль? Що для цього потрібно? Відповідна кількість людей? Чи як надаються такі машини? Дякую вам за запитання. Дійсно, зараз можна звернутися до територіальних громад, саме з приводу того, що в них є поки час для того, щоб створити таку відповідну службу з перевезення. Тому що на даний час, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, кожного року до 1 квітня територіальні громади мають подавати документи до Міністерства соціальної політики. Ну, в першу чергу, що має бути? Да? Тобто це має бути вимога, що на території відповідної громади проживає не менше, ніж 25 осіб, які мають інвалідність саме пов'язану з опорно-руховим апаратом, і які не мають автомобілів, які ми забезпечували їх основу соціального захисту населення. Якщо в них є така кількість людей, вони можуть подавати свої заявки. Також необхідно обов'язково, щоб була створена служба з перевезень, тому що хтось має відповідати за цей автомобіль, має вся програма передбачає придбання автомобіля, але саме заправка автомобіля, обслуговування автомобіля, водій, вони мають бути при територіальній громаді і фактично фінансуватися за рахунок коштів територіальної громади. Але насправді, я думаю, що знайти заробітну плату, кошти на заробітну плату і на заправку, на обслуговування автомобіля, це, звичайно, легше, ніж знайти кошти на придбання цього автомобіля. От. Окрім цього, мають бути також ще документи, які підтверджують прийняття рішення відповідною радою щодо забезпечення фінансування цієї служби перевезення, тому що, звичайно, країна не готова виділяти кошти для того, щоб просто придбати автомобіль, який буде стояти в гаражі. На початку цієї програми, яка почала працювати в 2018 році, були такі побоювання, що зараз придбаємо ці автомобілі, що вони фактично отримаємо їх і вони будуть перебувати в гаражі. Так нікому не підходила ця машина, надається саме для того, щоб вона працювала. Тим паче, що є відповідна потреба. Тому мають бути передбачені кошти. І, звичайно, мають бути меморандум між відповідно територіальною громадою і громадськими організаціями саме щодо співпраці і в наданні такої допомоги. Це такі основні документи, які мають бути подані до 1 квітня. Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації підтримує, ми надаємо методичну допомогу, консультації, можемо передивитися цей пакет документів спеціально для того, щоб дійсно було вирішено позитивно питання виділення такого автомобіля. Тобто програми такої спеціальної прописаної немає? Має все це документально завірено, чи все-таки є державна програма? Ні, яка? Це державна програма, про неї говорив зараз представник Доманівської громади. Це є відповідний напрям, порядок надання таких документів, да, він передбачається постановою Кабінету міністрів України номер 189 від 14 березня 2018 року. Там чітко прописаний порядок, механізм і так далі. Просто я зараз коротенько окреслила, що потрібно, найголовніші такі моменти. І, пані Оксано, хотілося б сказати, наприклад, ми поспілкувалися до ефіру, якою є ситуація в наших сусідів, розумієте? Тому що, ніби на перший погляд, 5 машин – це багато чи мало, так? І я телефоную до представника громадської організації в Херсоні, це Віктор Булка, і поцікавилася, як у них працює ця служба. Щоб далі прокоментувати ситуацію, пропоную послухати пана Віктора.
Я хочу вам сказати, що, на жаль, в Херсонській громаді громадський транспорт для потреб людей з інвалідністю він є недоступним. Тим більше людині з інвалідністю, яка пересувається на інвалідному візку, вона не має можливості скористатися таким транспортом. Або дістатися до будь-якого соціального закладу чи у лікарню. Це неабияка дійсно проблема. Тому саме підприємство організації людей з інвалідністю України «Спроможна громада Рідна земля» у 2017 році створила соціальну таксі проєкт. І вони закупили в рамках цього проєкту машину, яка облаштована спеціальним таким гідравлічним підйомником, що дозволяє пасажиру на візку потрапити до автомобіля без всіляких труднощів. Ця машина надає послуги саме по місту Херсону. Спочатку, звичайно, послуги оплачувалися за рахунок спонсорів. Протягом 7 місяців у тестовому режимі надавалися такі послуги. Згодом ми домоглися того, що Херсонська міська рада почала фінансувати цей проект, компенсувати проїзд людьми з інвалідністю в такому спеціальному транспорті. Сьогоднішній день, на жаль, працює у нас в Херсоні, курсує тільки одна машина. Послугами можуть користуватися люди з інвалідністю першої та другої груп, які мають саме реєстрацію місця проживання у місті Херсоні і мають порушення опорно-рухового апарату. В тому числі дітей з інвалідністю, де є сім'ї, в яких діти з інвалідністю мають порушення опорно-рухового апарату. Цей спецтранспорт може доставити до закладів охорони здоров'я, органів соціального захисту населення, органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, до управління пенсійного фонду, фонду соціального страхування. І так само до авто та ЖД-воксалів і аеропорту Херсон. Люди з інвалідністю мають право скористатися 10 поїздок безкоштовно на місяць. Після того, як вже він використав, то він потім платить за послугу тарифами міської служби економ-таксі. На жаль, немає супроводу. Водій може допомогти вийти з машини, то щоб вона отримала ці послуги. Вона має при собі мати ксерокопію цих документів. Це паспорта громадянина з місцем реєстрації обов'язково, довідки МСЕК, пенсійного посвідчення і або посвідчення отримувача державної соціальної допомоги як особа з інвалідністю. І так само він має надати оригінал довідки з закладом охорони здоров'я про те, що він дійсно має порушення опорно-рухового апарату і потребує отримання послуг соціального таксі. Це був коментар Віктора Булки, він є головою громадської організації «Всеукраїнська організація людей з інвалідністю «Веліт» з Херсону. Ось так, пані Оксано, працює служба в Херсоні, але хочеться вивести дві тези. Так, перша, що це було у сприянні такого, знаєте, окремого проєкту, не державної роботи, так? І інше питання, що є прописана кількість разів, так, куди можна їздити, відповідно. Але якщо вже вичерпана ця кількість, то можна користуватися звичайним таксі, але на певних пільгових умовах. Як у нас машини їздять? Що нам потрібно для цього? Дивіться, ну, з приводу того, яким чином відбувається перевезення, це зазначається в положенні у служби перевезень. Так? Ми вже говорили, що міста, які є великими містами або є містами обласного значення, вони придбають за рахунок своїх коштів. Там, де є, наприклад, населення до 50 тисяч, ми можемо також говорити за рахунок коштів державної програми, відповідно територіальної громади, сільські, селищні ради. Значить, на даний час в наших службах, які працюють на території Миколаївської області, такі надаються заходи безкоштовно. Тому що, ви ж знаєте, автомобілі були придбані або за рахунок державних коштів, або за рахунок місцевих коштів, а вже безпосередньо з приводу опалень, пастильних матеріалів і зарплати водія – це вже безпосередньо місцеві бюджети. Тому на даний час питання платних послуг в Миколаївській області не стоїть. Я хочу сказати ще, що багато в нас є дійсно потреб і дійсно замовлень. Да? От в коментарі ми прослуховували, що возять до лікарні. Миколаївська область – це не тільки лікарня, це, звичайно, і навчальні заклади. Є в нас замовлення і по місту Миколаїв, і по місту Жнокраїнськ, до навчальних закладів і шкіл безпосередньо, і вищих навчальних закладів. Також є потреба і в діалізі, наприклад, досить популярна ця послуга в місті Миколаєві. Ну і, звичайно, це всі органи державної влади, якщо є потреба, до департаменту соцзахисту, до Пенсійного фонду України, там, до інших необхідних установ, також здійснюються такі замовлення.
Хочу сказати, що з початку 2020 року таку допомогу фактично отримали більше 2000 осіб на території Миколаївської області. І це фактично по особам. Так? Якщо ми кажемо про послуги, то це фактично в два рази більше, фактично 3,5 тисячі послуг були надані. Так? Тобто одній людині ми розуміємо, що може бути надано декілька послуг. Тому я хочу сказати, що потреба, вона дійсно є, вона, ми розуміємо, що цього, звичайно, мало, от, але ми починаємо цю роботу, і я так сподіваюся, що з кожним роком будемо збільшувати. Так, і ви знаєте, нашу програму, в якій ми сьогодні говоримо про автопарк соціальних служб, ми анонсували раніше, і хто хотів, мав можливість задати певні питання. До нас звернулася голова громадської організації «Усмішка дитини» Світлана Зубєніна. Вона, правда, не змогла бути на прямому зв'язку, попросила її питання записати і вам озвучити. Пані Оксано, пропоную послухати. У мене є декілька запитань. Перше, чи є в районах області комунальні центри та громадські об'єднання, які проводять соціальну реабілітацію дітей та молоді 18+, з особливими потребами? Дайте, будь ласка, контактну інформацію. Друге питання, це як і де надається правова допомога сім'ям, які виховують дітей та молодь 18+, з особливими потребами? Та що робиться для працевлаштування та навчання в коледжах та вишах цієї категорії населення? Чи проводяться патронаж та робота з сім'ями, в яких виховуються діти та особи 18+, з ментальними порушеннями? Четверте питання. Чи є обласна програма реабілітації та підтримки дітей та молоді з ментальними порушеннями? І п'яте питання. В комунальні центри та на заходи нашої організації приїздять діти з Миколаївського, Вітовського, Очаківського, Березанського та Доменівського районів. Але з транспортуванням виникають проблеми. Чи можна, звернувшись в департамент соцзахисту області, вирішити цю проблему? Дякую щиро, бо це дуже важливе питання, бо дітки, які проживають у цих районах, вони не мають можливості соціальну реабілітацію проходити як потрібно. Пані Оксано, розумію, що не все ви змогли занотувати, так? Але декілька в нас є ще декілька хвилин, ми будемо старатися дати відповідь. Я коротенько на ці дуже важливі питання хочу відповісти, тому що дійсно ті питання, які піднімають громадські організації, вони стосуються, цікаві будуть не тільки громадські організації, звичайно, і всім нашим слухачам. Я хочу сказати, що з приводу центрів, які існують на території Миколаївської області, то на території Миколаївської області є в нас 8 центрів і 5 відділень соціальної реабілітації для дітей з особливими потребами. Якщо буде потреба, можна звернутися до департаменту соціального захисту населення за телефоном 56 30 80. Ми надамо інформацію більш детальну по кожному з цих центрів. Тобто це ті центри, в яких протягом дня можуть залишитися діти, можуть залишитися особи, які потребують такої допомоги, звичайно, для того, щоб з ними була проведена певна робота, звичайно, звільнити батьків на певний час для вирішення тих питань, які в них існують. Хочу сказати, що це дуже важливе питання і, мабуть, це питання окремого ефіру, тому що, ну, дійсно, воно досить широке. Що стосується загалом загальнодержавних сфер, да, то на даний час в місті Миколаївській області виділено 5 мільйонів за програмою надання реабілітації дітям з інвалідністю. Тобто більше 77 реабілітаційних установ, які працюють на території Миколаївської області, діти з інвалідністю можуть пройти таку відповідну реабілітацію. Я хочу сказати, що зараз, навіть не дивлячись на те, що є певні обмеження зв'язку з коронавірусом, але деякі з цих центрів, які працюють в зонах, які на даний час будуть визначені з 1 серпня, будуть визначені як такими, що не можуть приймати дітей, да, тобто це жовта, зелена зони, звичайно, там можна проводити оздоровлену реабілітацію таких дітей. З приводу безоплатної правової допомоги, то на території Миколаївської області діють центри надання безоплатних вторинної правової допомоги, також ви можете звернутися за телефоном 56 30 80. Ми надамо контакти відповідного центру в залежності від місцевості, де проживає та чи інша сім'я з інвалідністю.
інвалідністю, в якій знаходиться дитина з інвалідністю. Так. І що стосується патронату, дійсно в нас проводиться важлива робота центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Є соціальний супровід, є патронат, і, звичайно, можна звертатися до цих центрів. Вони в нас є фактично в кожному районі та місті області. Є відповідні фахівці соціальної роботи, які працюють в територіальних громадах, до яких можна звернутися. А зараз я хочу сказати номер телефону обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, в який також можна звернутися, і будуть здійснені відповідні оцінка потреб і надання допомоги. Це обласний центр, ще раз наголошую, 37-64-92. 37-64-92 або 37-67-06. Але це з відповідними документами, які підтверджують? Так, ну, за цими телефонами зможуть надати спочатку консультацію і розказати вже, яким чином і далі поступати. Звичайно, є питання важливим і створення відповідного реабілітаційного центру на території Миколаївської області. На даний час в місті Миколаєва проводиться підготовча робота щодо виділення коштів, визначення приміщення і безпосереднє створення такого центру. Ми про це говорили в наших програмах. Як буде далі розвиватися події щодо цього центру, ми будемо розповідати. Пані Оксано, щодо перевезення, підвезення дітей з тих районів, яких назвала пані Світлана? Щодо перевезення дітей, значить, я хочу сказати, що в тих районах, де створені служби, це Вітовський район, телефон 600317. В місті Миколаїві ми вже почули номер 40-94-94. Місто Южноукраїнськ, телефон 5-44-54. Новодеська ОТГ 2-14-38. Доманівська ОТГ 9-14-49. Веселинівська 2-21-63. Коблівська 9-66-72. Казанківська 0-68-092-50-94. І Чорноморська 9-62-17. У інших районах ви можете звертатися до управлінь соціального захисту населення, або якщо ви проживаєте в територіальній громаді, до фахівця соціальної роботи або соціального працівника, вони вам нададуть допомогу, і управління соціального захисту населення забезпечать транспортом відповідно ту особу, яка цього потребує. Я хочу сказати, що на території Миколаївської області, навіть там, де немає служб перевезення, управління соціального захисту населення не залишають осіб, які потребують перевезення або доставки до відповідного соціального об'єкту або до лікарні. Також ми підтримуємо, надаємо допомогу. Знаєте, як кажуть, хто стукає, тому відкриє. Так? Тобто, якщо звертатися і конкретно розповісти, що треба, за яких умов і коли, то я думаю, служба буде реагувати на ці запити. Ну що ж, ми сьогодні у програмі «Радіо День» говорили про автопар соціальних служб для людей, які мають порушення опорно-рухового апарату і взагалі маломобільних груп населення. Як працює в місті та області, ми почули. Якщо будуть нагоди і будуть додаватися автівки в певні райони, ми про це також будемо повідомляти. Дякуємо за участь у програмі Оксані Гільчієвій, директорці департаменту праці та соціального захисту Миколаївської області, а також тим людям, які були з нами на прямому зв'язку. Я ведуча Галина Самойленко та оператор Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».